что у нас творится. Нефтебаза взорвалась. Одна и вторая, смотри. Взрыв. Паніка та евакуація без пояснень. В російському Брянську догорає вже друга нафтобаза. Усе почалося в ніч проти понеділка, коли місцеві жителі почули вибухи, які тамтешня влада уперто називає хлопками. Так зайнялася нафтобаза Роснафти, яка називається «Дружба». Вона входить до комплексу нафтопроводу «Дружба», через який до Європи надходить російська нафта. Невдовзі вибухнуло у понад кілометрі звідти. О, еще там взрывы где-то. Правее, вон, видишь? Ёб твою налево! Охренеть! Ужас! Палала й російська військова база, а саме резервуари паливно-мастильних матеріалів. Тим, хто живе неподалік, оголосили про термінову евакуацію, але жодних деталей чи причин займання не повідомили. Так само не повідомляють і про постраждалих. Перше займання приборкували більше 12 годин. На допомогу залучили не лише місцевих, а й пожежників із сусідніх російських регіонів. До слова, Брянська область межує з Україною, а саме місто розташоване на відстані більше 100 кілометрів від кордону. Зазначимо, що це вже не перша пожежа на російській нафтобазі із початку повномасштабного вторгнення в Україну.